Чуєте, але це класно, кайф. Ну. Треба йти на Мармаровський хребет безплатно. Я на такому класно. Треба сходити, це Україно-румунський кордон. Там стоїш, під тобою таке проваля, десь так добре на 1,5 кілометра глибину. Ого, це я буду. А треба на таке хотіла. Там не спускаєшся такого. А я кажу, ти там маєш? Чуєш? Там на такого на легке спускаєшся. Там гарний рюкзак. Рубанця, сюди дивіться на голову. Давай, може, Андрюха сфоткає нас, з'являється, або давай я Зараз чекай. Тут хвилі. О, але хвилі тут величезні. Йой. Але тут хвилиська. Диви, який страшний шторм. Які хвилі гігантські. Це я перепишу свого печеру. Перепливеш в тих хвилях? Чого ні? А я. Туди перепливу, назад невідомо чи А буде. ну тут в чому справа. Дуже опасно, хвилю як жмекне об скали і все. А ну, дайте мені якийсь камінець. Хочу перевірити, як він з'їжджена. А що ще, щось ще краще? Ні, тут звідси досить глибоко. Треба спишку включити. Да, я включу тут. Можна якщо вертати назад. А я що, не таке саме? А ти порівняй, чуєш? Особливо з коней. А я.
Хвилі, хвилі, хвилі. Це як ніби кізіль, не? Так переливається. Але медуз, бо дуже багато. Ой-я. О Боже. Я типу, попередня хвиля вдається в скалу і відбивається назад, а та знаходить. І вони так в морі типу, стикаються, да? Якось так. Це вам хтось тут загинув, я думаю. Може, так? Ну, Я тепер розумію, що це хвиля Божої слави. Так. так. А там якісь, бачите, ніби, там щось ніби внизу, і Це медузи. медузи, бачила, що там ціла? Там цілий день. Так. Але скільки їх подивіться. Ти бачиш, що ти медуз? Бачу, я їх знімаю якраз. Ти прикинь, туди заплести отак руками. А дві які хвилі, дві яка хвиля у мене. Я теж ще ніколи не бачив. Це гіганти. Зніми всіх також, взяли, засняв. Андрюх, засніми тут всі, дівчата, Але вони кльові. Оце хвилі Божої слави. Я тепер зрозуміла тебе, Андрій. Амінь. Що таке? Палець. Знаєш, що значить палець? Амінь. Алілюя. О, диви. Тебе? Ух ти. Що це? Диди. Ой-ой. Ой-ой. Так, то це... Слухайте, то я не знаю, скільки це метрів. Ти думаєш, що вони такі великі? Так, Яночка, батарейка. метрів 4-5, я думаю, що це не менше. Ну Та мені це звідси сильні. виглядає маленький. Та звідси так, але... Ще включилося. Гігант. Тут таке море, тут таке Боже море. Так. Так. А тут вони якось подарили до цього до стелі, щоб не догадили, скажи? Хто? Хвилі оці. Дивись, Андрій, Андрій. Клас. Кльово. Ого, бачиш, як вони завертаються? Я не можу відірвати просто очей. Я теж. Клас. А ще вітер більше знімається, ви чуєте? Це все для нас, напевно. А, ну. О, клас. Ого. Будеш? Кльово. Ого, ти Андрій. Ти такой, ти знаєш? Збираєшся в стелі і назад. Амінь.